Пані та панове, влаштовуйтесь зручніше. Наш політ проходить на комфортній висоті над столицею Євробачення Києвом. Йдемо на посадку. В аеропорту Київ усіх учасників та гостей пісенного конкурсу зустрічає ось такий арт-літак, розмальований нашими художниками у стилі Євробачення. І перша зупинка – це офіційна фан-зона на Хрещатику, де розташована головна сцена, на якій кожного вечора відбуватиметься концерт. Велику сцену можна побачити на Софійській площі, а ще тут є прапори 42 країн-учасників. І нарешті на Поштовій площі відбувається фестиваль караоке, де спробувати себе може кожен бажаючий. Тим часом на головній локації у міжнародному виставковому центрі завершували встановлювати декорації і налаштовувати світло та звук. У всіх учасників була можливість провести репетиції та, як то кажуть, відчути сцену. І поки всі були сконцентровані на виступах, нам вдалося поспілкуватися з тим, хто часто стоїть за успішними виступами багатьох учасників. Отже, ексклюзивне інтерв'ю нам дав відомий шведський композитор, який написав вже 69 пісень для учасників Євробачення з різних країн впродовж останніх 16 років. Я писав пісні для таких конкурсантів зі Швеції, як Карола, Лорін, це пісня «Ейфорія», Пастора Солері з Іспанії, потім для учасників Євробачення з Данії, як їх забув. А, це Крістіна Шані і Томас Невергрін. І вже цілих 3 рази писав пісні для представників Грузії. Найвищим досягненням Томаса вважається ця пісня під назвою «Ейфорія», з якої 2012-го перемогла шведська конкурсантка Лорін. Цікаво, чи винайшов вже композитор за стільки років якусь формулу для написання успішного хіта? Формула? Ні, я не маю формули. Але коли ти постійно варишся в цьому котлі, ти починаєш розуміти, що працює, а що ні. Але взагалі-то важко сказати. Я просто довіряю своїм почуттям. Цього року Томас написав пісню для конкурсанта з Кіпру Овіга. Овік свого часу кинув офісну роботу і почав займатися музикою. Він двічі намагався пройти відбір до Євробачення, і лише на 3-й раз йому це вдалося. Це мій перший візит до Києва, але не останній. Місто справді чудове, погода неймовірна. Мені все це подобається, тому я, напевно, ще сюди повернуся і буду готовий прийти в гості до студії вашого ранкового шоу. Що ж, якщо ця пісня переможе, то ми з радістю ще раз зустрінемось. А поки вирішили згадати своє коріння. Овік заспівав мені свою народну пісню. А ми в боргу не залишилися і вирішили, що коли вже в нас такий концерт, то чому б не заспівати разом куплет із відомої української пісні? Ти казала у четвер, репіт. Ти казала у четвер. Підемо разом на концерт. Підемо разом на концерт. Я прийшов, тебе нема. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Підманула, підвела. Овік, як дійсно талановитий співак, вчився дуже швидко. And... Ти казала у четвер, підемо разом на концерт. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. А наостанок наш герой ласкаво погодився виконати уривок зі своєї офіційної пісні Євробачення для наших глядачів. Be your gravity attached inseparably, like gravity. Thank you so much, everyone. Велике всім дякую! Що ж, а ми дякуємо героям нашого сюжету і продовжуємо стежити за всім цікавим, що коїться навколо Євробачення.